Орденом княгині Ольги третього ступеня указом президента нагороджено учасницю національно-визвольного руху політв'язня Марію Штепу із села Ромашівка Чортківського району. Марія була зв'язковою ОУН УПА під псевдонімом Тополя. Повідомляла людей у селах, де мала бути облава, про небезпеку. Допомагала пораненим повстанцям, діставала ліки, після чого 10 років відбувала ув'язнення в Мордовії, де працювала на лісоповалі. Відзнаку жінка отримала за внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний та культурно-освітній розвиток України. Я приймаю з щирості цей подарунок, але це не для мене одної. Це для нас всіх, хто перейшов через тюрми, табори, незрадили своєї християнської віри. Не відступили від присяги, здобудеш українську державу або згинеш дві за неї. Це для нас всіх. Не всі дожили до сьогодення. І ми згадаємо навіть, знаєте, тих дітей, котрих вивозили з родинами в Росію, а діти вмирали в вагонах. Не тільки без їди, а навіть без водички. І невідомо до їх поховання.